Шановні колеги, я щиро вітаю вас усіх з перемогою на другому етапі обласного конкурсу «Кращий заклад з інклюзивним навчанням». Ми сьогодні вітаємо перших переможців цього конкурсу. Разом з вами ми формуємо умови для того, щоб ось наша освіта давала можливості навчатися всім дітям, незалежно від їхніх особливостей розвитку чи їхніх здібностей. І я знаю точно, що кожен із вас навчальні плани в своїх закладах формує згідно цінностей інклюзії.